Пан Роман, до вас дуже багато було запитання від наших глядачів. Додам перше від себе. Чи доцільно вводити оцей локдаун напередодні свят, що у Європі це роблять швидше, аби людей витягнути з депресії? Люди таки мали можливість вільно поспілкуватися із рідними. Тому що Великдень ми вже всі сиділи вдома. Як ви гадаєте? Дивіться, ми е, катастрофічно пропустили час, коли це треба було зробити. Тобто зараз е, у нас вже все, що стосується первинної ланки, все, що стосується тестувань, все, що стосується відслідкування контактів хворих людей, як би ми це зараз не намагалися робити, воно не працює. Зараз у нас останній рубіж, остання бариката, де ми зараз боремося з ковідом, це лікарні. Так, кількість ліжок в лікарнях є обмежені. Кількість пацієнтів динамічно зростає. Я показував, як стрімко зростає кількість хворих в Україні щодня. Зараз вже є на сьогоднішній день 15 тисяч в день. Так? Не виключно, що завтра чи післязавтра вже буде 20. Це означає, що точно настане той день X, коли місць у лікарнях вже буде точно для всіх не вистачати. Тому стоїть питання з точки зору впровадження локдауна. Тільки для того, щоб виграти час, щоб той час не просто присидіти вдома, а дати час для влади, яка б дала можливість створити нові розгорнути ліжка, які я в першу чергу хочу сказати, обладнані киснем, для того, щоб е е е ковідні хвори мали доступ до кисня. І друге питання це саме необхідне з першої лінії лікування, щоб держава забезпечила за свій власний кошт, щоб люди не витрачали шалені гроші на лікування, тому що ускладнені 50 тисяч на кредит, 30 тисяч Звичайно. суми просто шокують і Де. лякають. А є ще інша історія, що сімейний лікар повинен знайти місце. Для так. свого пацієнта, так. і це багатьом просто відмовляють в госпіталізації, і залишаються вдома. Тут як працювати, як Диві... тут діяти? Дивіться. Сімейний лікар вже має тепер ви, ну, визначати, кого лежити в лікарню. Хочу тут дуже чітко зафіксу ну, розставити акценти. Локдаун не лікує. Локдаун не дає можливості в якийсь спосіб побороти ковід. Він дає можливість виграти час. Цей час нам потрібний перше для того, щоб розгорнути достатню кількість лікарень. Друге, Враховуючи те, що медиків шість разів частіше хворіють, незвичайні люди мати можливість і ресурс для того, щоб забезпечити лікування на цих ліжках, щоб було достатня кількість медиків, і третє, що дуже важливо, щоб під час цього карантину влада не сиділа, склавши руки, як вона це робила раніше, а щоб вона реально закупила достатню кількість тестів для того, щоб вона продумала систему відслідкування контактів інфікованих, і після того, коли локдаун завершиться, одразу включити це в програму дій. Тоді це дає можливість в достатній кількості зробити тести. І зупинити поширення захворюваність і не давати так стрімко йому розвиватися вже навесні 2021 року. Якщо ми зараз цього не зробимо, то ми повинні розуміти, що вірус подолає останній бар'єр лікарні втопляться у хаосі, тому що стосується е, е, приблизно того, що ми бачили навесні в Італії і в Іспанії. Так і реально вся система охорони здоров'я України. Просто е, обвалиться в частині того, що стосується надання стаціонарної допомоги, але чому не можна локдаун на вашу думку ввести швидше, не чекати цих свят, тому що як я вже вас питалася, та свята це в принципі можливість спілкування з рідними, і як в європі абсолютно. про це говорять, що не водять на свята, аби не було депресії, бо люди вже відсиділи дома. Абсолютно з вами погоджуюся, Не стоїть питання прив'язки локдауну до якогось там вихідних чи до якихось там святкувань. Він потрібний уже вчора, так тобто, ми повинні говорити про нього про сьогодні і про завтра. Ми не повинні говорити про те, що давайте будемо ще чекати там нового року, чи зручного моменту для влади для того, щоб його об'явити. Тут зручного моменту шукати не треба. Це треба продумано зробити. Якнайшвидше, і саме головне дати чіткий і зрозумілий посил, скільки часу він триватиме, як бізнес має до цього підготуватися, як має до цього підготуватися кожна українська сім'я, кожна українська родина, і що буде відбуватися під час локдауну, і, що, і як, на що ми можемо розраховувати після того, як він завершиться. От якщо буде ця чітка і зрозуміла політика впроваджена, то більшість питань самі собою зникнуть. Якщо ж знову, під час того, що називаємо весною локдауном. Ні, належна інформаційна кампанія вестись не буде, не буде розгорнута достатня кількість ліжок, не будуть ті ліжки забезпечені киснем, не буде достатньої кількості ліків для того, щоб забезпечити хоча б першу лінію самого необхідного лікування. То фактично цей локдаун ну, він розтяне нам трошки по часу ту проблему, в якій ми сьогодні є, а глобально не вирішить її. Тому самого локдауну є замало. Це є час для того, щоб фактично зупинити оцю навалу на останній барикаді і під. Час того подоробити ці рішучі кроки і дії, про які я сказав. Уляна Юзик вас запитує. Ви вже частково відповіли, чому не можна розгорнути місця для хворих, наприклад, в спортзалах, як це робили за кордоном. Ну, ви відповіли, що для цього має бути кисень, але взагалі ми готові для такого, щоб розгортати отакі мобільні госпіталі, і кому вони перш за все можуть допомогти? Я мушу зазначити, що в Україні достатня кількість лікарень. Де можна би було ті чи інші відділення перепрофілювати підповідних хворих, так тобто, реально маючи сьогодні ще цю стару матеріально технічну базу, є можливість на базі цих лікарень санаторію, базі у відпочинку обладнати ті заклади, де можна надавати таку допомогу. Інша справа, що от зараз потрібно той ресурс, який має держава. Цільово використати для того, щоб це обладнання відбулося якнайшвидше. Тому що ну, не вартує нічого лікарня, якщо не подано до ліжка кисню. Кисень це саме, саме одне із перших і необхідних кроків, які потрібні для того, щоб от, забезпечити необхідну сатурацію для хворого під час його лікування. Роман Водвот -вот запитується у вас: скажіть, будь ласка, вакцина від covid 19 коли буде доступна в Україні, і чи вона є безпечною? Ну, от... Людей цікавить питання вакцинації, тому що розуміємо, що антитіла, навіть які виробляються, не є тривалими. Дивіться, я хочу зазначити, що вакцинація це єдиний дієвий механізм, який нас убезпечує від тої чи іншої небезпечної інфекції. Тому вакцинуватися треба. Крапка. Друге питання: чим вакцинуватися? Вакцинуватися потрібно вакцинами, які мають доказову ефективність. Що це означає? Якщо в західних країнах для того, щоб випустити вакцину на ринок, ця вакцина проходить ряд клінічних випробувань на трьох етапах, так на великій кількості хворих, і ми чуємо чіткий посил, що вона ефективна там 85-90% випадків, це це означає, що це надійна вакцина. Коли нам пропонують вакцину, яка не має достатньої доказової бази, то в нас як. Перше, що має виникнути, запитання, чи варто такою вакциною насправді перерватися. Я переконаний в тому, що в першому кварталі 2021 року такі вакцини з'являться. Чи будуть вони в достатній кількості? Ні, не будуть. Тому що в першу чергу ті вакцини, які з'являться, не будуть використовуватися для так званих груп ризику. Це для людей, ті, які працюють в галузі освіти, в медицині, для військових, для правоохоронців. Ті, які мають на протязі дня безліч контактів, тому от перші партії вакцин, які будуть закуплені в Україну, в першу чергу будуть поширені між цими групами впливу групами людей. Надалі вакцина буде з'являтися і для звичайних громадян, які я думаю, зможуть її придбати в аптечних закладах. Але тут дуже важливий момент, на який я хотів би звернути увагу. Він заключається в тому, що може бути так. Що ця вакцина за один раз вакцинації бути недієвою, тому що є фармкомпанії, які уже сьогодні під час тестування своєї вакцини говорять, що як мінімум потрібно дві вакцинації, тобто, перша і через там певний період ну, часу І ще якась така хвороба, від якої там треба не просто не раз вколотися, а кілька разів. Так. Тобто, не виключено, що може бути така вакцина, інша справа. Ми знаємо, як щороку відбувається вакцинація від грипу, тобто імунітет від грипу, від певних штамів грипу, у нас розвивається ну на один сезон. Тому ми повинні розуміти, що якщо буде ця е, уже вакцина від ковіду, і ми чітко побачимо її анотацію, то ми зрозуміємо, на який період часу вона є ефективна. Тому не виключено, що вона також буде діяти як на сезон, як діє на більшість вірусів, так тому що вірус він мутує, він змінює свою форму. І та вакцина, яка була в минулому сезоні, на новий сезон вже не є дієвою. Тому особливої такої панацеї від вакцинації не буде. Це треба розуміти. І що ще саме важливе для того, щоб вакцина дала ефект масовий по країні. Потрібно, щоб проявилося щонайменше 80% населення, а тепер ви собі уявіть, це навіть не в рамках України, це в рамках земної кулі, тому що люди мігрують, їздять, контактують між собою. Це означає, що це тривалий процес, що просто так весною, чи влітку 2021 року, це питання не вирішиться, тому що 70-80% населення Населення земної кулі привити від ковіду це надзвичайно складне завдання, і це складний виклик. Тому безумовно ефект від цього буде прививатися. Безумовно треба вакциною, яка перевірена і яка має усі стандарти безпеки, про які я сказав. Ну і безумовно з розумінням віднестися, що в першу чергу прививатися будуть групи ризику, а тоді вже звичайні громадяни і діти. Надія Шуль вас запитує е, у Польщі для того, аби врятувати важко хворих пацієнтів на covid 19 люди, які вже перехворіли цією недугою, здають кров. Мовляв, антитіла допомагають вижити тим, хто в критичних ситуаціях в Україні таке можливо. Я так розумію, що це насправді не просто, тому що, навіть якщо зреєструвати препарат, це треба пройти ледь не сім кіл пекла як у Данте. А тут з кров'ю це взагалі дієвий метод. Дивіться, перше, що треба сказати, що 85% людей. Загалом хворіють в легкій формі. Залишається 15%. З тих 15 тільки 4, ну максимум 5, це ті, які реально лікуються в стаціонарі, як важкі хворі. Так? Це ті, які потрапляють до інтенсивної терапії і потрапляють до реанімації. Тому, якщо говорити про тих 4 чи 5% відсотків надзвичайно важко хворих, які переповнені реанімації і відділення інтенсивної терапії, оці хворі. Частині лікування є найдорожчі і найскладніші. Ось тут може бути чек, той, про який ви говорили. Він може сягати і там 80, 90 і 100 тисяч гривень. Але якщо говорити про те, що ми у хворого, який перехворів, беремо кров і намагаємося на основі цього робити переливання і лікувати іншого пацієнта, це не має доказової бази. Це пробували робити в Італії, в Іспанії як експериментальні підходи в частині лікування хворих, коли було масове поширення і не було дієвих конкретних ліків для лікування для того, щоб отримати якийсь стабільний результат. Це не має під собою ніякої доказової бази, це не має під собою ніякої ну, науково-обґрунтованої основи. Звичайно, як експеримент це може кимось зробитись, але це не є протокольний варіант лікування ковідного хвороби. Богдан Шиманський запитує, а справді у нас вже другий тур епідемії. Та я десь тут теж собі задаю це запитання, тому що нам завжди там кажуть: ось у нас другий етап covid 19 Нам це казали в вересні, нам це казали влітку. Нам це казали весною. То справді ось вже цей другий етап. Чи все таки далі очікувати якоїсь сніжної лавини? І вже весною ми будемо мати ще більш страшніші цифри. Ну, дивіться, оцей поділ на етапи чи на хвилі, він є умовний, так йде про хвилю, яку, якщо у нас, наприклад, був локдаун, і після локдауну кількість людей, які захворювають, тобто поширення захворювання, почало зменшуватися, то це вважалося якби першою хвилею. Після того, коли знову почав ріст. Поширюватися захворювання і ну, реально дієвих е, ніяких заходів з боку влади не було, і ми реально сьогодні маємо вже шалений приріст порівняно з країнами Європи, чи не найбільший, то це означає те, що це називається друга хвиля, так. Якщо ми от зараз теоретично допустимо, що найближчим часом у нас буде введений локдаун, то ми розуміємо, що ми розтерміновуємо в часі цю проблематику, і кількість хворих стане меншою. Так, це означає, що на якийсь певний період часу виникне якась стабільна ситуація, і тоді, очевидно, через якийсь певний період часу почнеться третя хвиля, так якщо ми не зуміємо до того часу задіяти якісь ефективні механізми, в тому числі вакцинацію, в тому числі продовження, у цю інформаційну кампанію, яку стосується того, що потрібно носити маски, зберігати дистанціювання, обмежити контакти і так далі. То не виключено, що буде і третя хвиля. Тому от цей поділ на хвилі він є умовний і він характеризує передусім ну якби приріз і поширення захворюваності серед населення. Пані Надія нам пише чи володіє пан міністр? Ви вже міністр, екс-міністр для наших глядачів, говорю інформацію про те, що не вистачає зарплатного фонду на лікув... на зарплати лікарям. Якщо сімейні сімейна медицина отримають, то ми вже ледве-ледве доживемо до кінця року. Ну, таке обширне поняття. Я так розумію, що пані Надія з медичної системи. Якщо можна, напишіть нам, будь ласка, детальніше, де конкретно в які. Але тим не менше, чи є взагалі така історія? Це та, ця це проблема має місце. Ви знаєте, що в нашу каденцію, коли ми робили трансформацію галузі, ми реформували первинку. І на сьогоднішній день, от сімейний лікар, він. Плюс-мінус має якусь таку близьку до гідної зарплати. Так хотілося б, звичайно, щоб вона була більша, але плюс-мінус це ще десь наближається до гідної зарплати. Якщо ж говорити про лікарів, лікарень і стаціонарів, де нічого так і не зроблено в подальшому, то ми розуміємо, що там оплата праці вона не витримує ну ніякої критики. А все те, що стосується доплат, но реально прикладено просто на плечі, як правило, місцевих громад. Зрозуміло, що в більшості випадків ці норми не виконуються. Зрозуміло, що сьогодні казначейство зупинило практично всі капітальні видатки, і ніякого фінансування вже ні по яких статтях, які стосуються капітальних видатків, не ведуться. Це свідчить про що? Це свідчить про те, що до нового року їх і не буде. Це говорить про те, що колосальний бюджет України є дефіцит. Тобто він закладається завжди кожного року, як ми чуємо, десь в частині там 150, близько 200 мільярдів. Але це з точки зору того, що от запрогнозовані такі-то видатки. Але ніколи ті видатки не відповідають тим, які реально от, є закладені в бюджеті, так тобто видатки завжди є більші. Тому це така прихована частина, яка ну, яку реально люди, наче не бачать. То крім того, що ви офіційно закладаєте там близько 150 мільярдів, як було сьогодні озвучено, в бюджеті наступного року. Це так, якби така декларативна частина. Але ви читаєте під тим, що там ще як мінімум 100 мільярдів не вистачає коштів, які замасковані під. Реальні видатки, от якщо е, говорити про галузь е, охорони здоров'я, на наступний рік ота прогноз задекларована владою, і реально прогнозований дефіцит це є 100 мільярдів. От що ви розуміли, який великий розрив є в тому, що потребує галузь в мінімумі для виживання. Не йде розмова для того, щоб, щоб про розвиток чи про якісь динаміку, чи про якісь інновації йде розмова для того, щоб повноцінно виживати. Тому. Все те, що стосується не виплат, це передусім є питання до е, місцевої влади, і е, в тому числі до Міністерства охорони здоров'я, яке реально декларувало і говорило, і обіцяло для всіх, в тому числі і е, президент, і прем'єр-міністр, що вони гарантовано забезпечать цю виплату. Тому, звичайно, сидіти не треба. Про це треба говорити і е, писати у всі можливі інстанції.